Книгу рекордів Гіннеса занесений як самий найдовший інструмент, музичний інструмент. Гуцульський такий, як труба. Да. Я знаю, я бачила серіал «Останній москаль». Ще гуцули придумали мобільну зв'язку. Они ж... Понимаешь, они живут один на один на одной горе, другой на другой горе. Ну как им встретиться, вот пообщаться? Не будешь ты ж спускаться и на другую гору подниматься? Так вот они на трембите. Тот ему подудел туда, тот ему что-то там назад подудел. И все, поговорили. Вот гуцули придумали мобильный телефон. Да юбры. Татарівські чани, вон це воно. Татарівські чани, ман? Ні. Чертіш. А де вони? Ой. Татарові, так? Табличка така синя, і далі треба поворот направо, як і так вийти. Марта, ну а ти згадуєш тут якісь місця, хоч без неї? Ну, ну ти пізнаєш, що це от місцевість. Ну давай, зараз їдемо. Може? Два роки назад там була гуцульська. Ні, ну так... Там була гуцульська кухня. Що там? Там, там от скрізь гуцульська кухня, а теж тут інакша кухня. А що гуцульська кухня? Якийсь забор якийсь. А, ну це, наверное, якийсь... Ні, якийсь піонерлагер. А пруд? Готель пруд? Де у вас тут пруд? А де піймають, там і пруд. Ой, дивись. Що це? Замок. Гроші не вистачило. О, продається. Петрос, ресторан, готель. Готель Коруна, це типа намальовано, що вліво. Дальше. Вот ми йшли по тому повороту, з того, що воно там на горі розташовано. Що далі, що так? Ні. Це було там ззаді поворот, коли ми автобус розставали. Ну дивись зараз щось. Пізнали, да? Приїхали. Ти хочеш туалет?
добре? Ну, проїхали, то проїхали. Що, як нам далі їхати? А, зараз пропускаємо просто. Хорошо. Ми познімаємо поки за цей час. Та він, хто знає. Mm-hmm.